Справа про недбалий інтернат. Проти Магальського будинку-інтернату, що на Буковині, відкрите кримінальне провадження через неналежні умови утримання та лікування дітей. Про антисанітарію в закладі, синці та пролежні у вихованців широкому загалу стало відомо після розголосу в соцмережах. Нині в інтернаті комісія перевіряє, як доглядали за неповнолітніми вихованцями з вадами здоров'я. Ольга Лучик знає більше. На цьому шокуючому відео із соцмереж вихованці Магальського дитячого будинку-інтернату. Тож ми приїхали до закладу, щоб на власні очі побачити, як живуть ці діти. В кількох кімнатах 10 важкохворих вихованців. Доглядає за ними ось уже 19 років пані Марія. Каже, кількість лежачих дітей збільшилася. Після початку Великої війни сюди перевезли 42 дитини з Дружківського дитячого будинку-інтернату. І більшість з них на скандальному відео. Майже всі з порушенням фізичного розвитку, психічними розладами і потребують постійної допомоги. Привезли з Донецька. Ми доглядали за ним, Донецька були, не у нас. Ні, дід наш Юрчик і Марнела. Юрчик не один рік проживає у цьому інтернаті. На скандальному відео він теж є. Він фігурував і на відео, він же знаходився в Охмадиті. В Охмадиті він знаходився лише тиждень. А лікарі перевірили, подивилися його стан, подивилися діагнози, які були прописані лікарями в Чернівецькій області, підтвердили, що лікування по дитині абсолютно відповідає вимогам. Лікарі додають, вигляд дітей на відео пояснюється суто тяжким діагнозом. Один цироз печінки з аститом лежав пару разів в обласній дитячій лікарні. Повезли в Київ, для чого не знаю. Повезли, потримали три тижні, привезли, так і привезли. Двоє, один ВІЧ інфікований, має трофічні язви. Третя дитина, 12 років, важила 7 кілограмів. Наразі у будинку-інтернаті проживає 52 дитини. Їхнє утримання, догляд та медичне забезпечення саме перевіряє комісія. Вона вже з'ясувала, що бракує індивідуальних планів комплексної реабілітації та надання соціальних послуг. У коморі закладу для зберігання продуктів не дотримано санітарних норм, приміщення захаращене зайвими речами, не вистачає стільців, не всі ліжка мають бічні поручні та перила, щоб убезпечити вихованців від падінь. Водночас співробітники інтернату кажуть, що свою роботу виконують на Дуже важкі. Ви бачите самі, які важкі. Психічно хворі, соматично хворі. Багато ДЦПшників, багато епілептиків. Буває таке, що і скоро визиваємо, що не можемо справлятися. Але то рідко, але стараємось своїми силами. Хтось комусь там наверху не знає, звідки це почалося, що це не доглядають, що це недоречують. Прийшли з провіркою вже кримінальне провадження. Правоохоронці справді відкрили кримінальне провадження щодо неналежного виконання обов'язків керівництвом Магальського дитячого будинку-інтернату. Попередня директорка після 9 місяців роботи звільнилася. Новий же керівник на посаді півтора тижня. Каже, одразу взявся за прибирання. Прилеглу територію вже звільнили від будівельного сміття та металобрухту. Нас підтримали барбершопери, чинівці і спеціалісти, які також надали свою допомогу і підстригли діточок. І також в подальшому вони будуть підтримувати. Для належної безпеки та догляду за дітьми ще багато чого треба зробити. Проведений ремонт, постелений лінолеум на підлогу, який не має бути в житлових кімнатах, тому що тут проживають дітки з інвалідністю. Завишені пороги, які не мали би бути, вони мали бути на одному нульовому рівні. І взагалі приміщення без опалення – це жахливо. На капітальні видатки закладу з обласного бюджету востаннє виділили гроші у 2017 році – 120 тисяч гривень. Впродовж 2022-2023 років залучили понад 23 мільйони гривень допомоги від міжнародних організацій. Як ці кошти освоювалися, нині з'ясовує прокуратура. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».